Нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Я хочу звернутися до тих росіян, які є батьками, в яких є діти, в яких є доньки. І хочу сказати Путіну, тебе породила мати, яка ж вона, задумайся над тим, у тебе є свої діти, що їх чекає в їхньому житті. Дай Бог, щоб їх ніколи не спіткнула та доля, яка спіткнула долю надії. Слава надії, слава героїні України, слава Україні! Героям слава! Вельми тяжко этой девчине быть в русских застенках. Вельми тяжко ей голодать. Але она стала духовной опорой не только для украинцев. Все мы глядим на эту мужную девчину и радуемся, какая она мощная духом и как она думает по Украину. Бо она разумеет, что на ее глядять, как на Украину. Это, видите, как ангельская королева, она уже не может быть сама собой, бо за ее стоит Англия, так и за надеей, за ее стоит Украина. И она справдживая этой надеей, она героиня украинского народа. И я уверен, что она выживет, будет живой, и свобода будет за Украиной, и надея будет на свободе и буде на Україні. Сьогодні важливий дуже для мене мітинг. Це мітинг в підтримку Надії Савченко. Це уособлення совісті України, незламності. Не підтримати її, це неможливо. І приїхала її мама, яка їздить зараз по всьому світі, розповідає про Надію і просить згуртувати весь світ, який посприяв найшвидшому звільненню Надії з кремлівського пекла. Але ж у Путіна, як кажуть, він керує цим всім, він свободи в Росії ніякої немає. І тільки спільними зусиллями усього світу, політики усього світу, особливо коли об'єднаються, ми доб'ємося впливу на путінський режим, впливу на російську судову систему, яка є сміхотворна. Тобто вже аж дратує, чесно кажучи. І дуже важливо, щоб ця людина, Надя, найшвидшим часом, щоб вона вийшла з цієї клітки, путінської клітки. Останній її виступ я дивився в Басманному суді, це було щось. Дуже запам'яталися слова, що хоча я в клітці, але є лише одна, яка тут можу вільно говорити. А насправді вся Росія зараз у клітці. У великій клітці. Можливо, вони просмуться трошки. Подвиг Надежди Савченко виражає у мене восхищення, восторг. Я благодарна вам, як мать сама, я благодарна вам. Я кожен день і кожен час смотрю в інтернеті, як... Я не могу, как мучается ваша девочка. И поверьте, все слезы всех матерей честных, конечно, на вашей стороне, на стороне Надежды. Мы желаем освобождения скорейшего, чтобы сатана от нее отстал и от Украины. Она в данный момент олицетворяет Украину. Ей ни в коем случае нельзя даже, наверное, продолжать голодовку, потому что она сейчас это... Украина, вот она Украина, понимаете, и Украина должна дождаться победы, должна дождаться освобождения от русского ига. Сьогодні багато людей з Молдавії прийшли, на Молдавія повні про Україну, і ми надіємося, що Україна дійде до кінця, і надія буде свободна. То ми хочемо якнайчастіше ті мітинги мати тут в Америці, щоб пригадати наші кандидати, так як Хіларі Клінтон, що ми збираємо петицію для неї, чи до наших конгресменів, конгресменки тут, сенатора, щоб вони розуміли ситуацію Надії і щоб вони їхній вплив вживали, щоб Надія нарешті побачила свободу. Ми від першого дня підтримуємо Надію, ми про вас і молимося,
і душею від щирого серця бажаємо, щоб Надю визволили, щоб вам дали силу, щоб все це витримати. Ми є з вами. Я кажу так, ну я там йому багато задавала питань, а підождіть хвилиночку, а він мені говорить, мені Путін дав слово, що він Надю звільнить, але слово свого не додержує. Ну я надіюся, так він сказав, що до 1 травня Надя вийде, але вже 1 травня все на носі, а Надю не думають випускати. Він я, буде торгуватися Надією. Я писала, Надію, я говорила. На каналах, бо у мене вже всі канали вдома були, мене визивали і все. Так я говорила, син Куніцина попав тоді, як і Надя в полон, але його допитали, через 6 часів випустили. А щоб це син Порошенка попав, то його б за 3 часа випустили. Я всім щиро вдячна за те, що ви підтримуєте і велике бажання маєте, щоб виручити мою доньку з плену, яку мучать там московські агресори.